У липні в Україні нарешті настане справжня спека. Але не щодня і не всюди. Синоптики не виключають ймовірність дощів з грозами. Прогнозують і град. У липні спостерігатимемо 4 циклони. Перший – 3-5 липня, другий – 9-13 липня, третій – 19-21, а четвертий – з 24 по 27 липня. Але зачепить вони не усі області, тому десь дощитиме, а десь буде справжнє літо. Температура повітря у липні буде високою, на початку місяця – 25-27 градусів, а в середині липня – і понад плюс 30. Ближче до серпня спека спаде, прогнозують плюс 22, плюс 24. Але в останні дні липня знову буде плюс 30. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними.